Напад на прикордонників у Сумській області вночі. На наряд, що патрулював територію, напали. У службовців відібрали зброю, а самих їх побили. Нині підозрювані затримані. І що шокує? Це співробітники Служби безпеки України. Працівники ДБР за сприяння внутрішньої безпеки СБУ затримали двох співробітників Служби безпеки України, які здійснили напад. До них о пів на другу ночі під'їхав інший автомобіль з трьома особами, з якого вийшли двоє людей та підійшли до прикордонників. Невідомі спровокували конфлікт, зав'язалася бійка, в результаті якої невідомі завдали прикордонникам декілька ударів кулаками, заволоділи двома автоматами АКС-74, чотирма магазинами по 30 набоїв та поїхали у невідомому напрямку. У ДБР заявляють, що затримали двох співробітників СБУ, які були безпосередніми учасниками нападу. Третій чоловік проходить у справі як свідок. Викрадену зброю знайшли неподалік від місця конфлікту, а магазини аж біля одного з прикордонних загонів. Що стало причиною конфлікту, у ДБР поки не повідомляють. Кажуть лише, що вже невдовзі двом затриманим оголосять про підозру за статтями про незаконне заволодіння зброєю та напад на працівників правоохоронного органу. А в сумі це до 15 років ув'язнення і конфіскація майна.